час новини. У студії Ірина Хохотра. Вітаю. 12 кандидатів на посаду мера зареєструвала міська територіальна виборча комісія. Серед них нинішній очільник області Сергій Бурзов, екс-нардеп Сергій Кудлаєнко, чинний мер Вінниці Сергій Моргунов, капітан міліції у відставці Ірина Котова, колишня депутатка облради Наталія Сулейко, нардепка Олександра Устінова, боксер В'ячеслав Узілко. Також кандидатами на посаду мера Вінниці зареєстровано 5 самовисуванців. Це Сергій Кармаліта, Світлана Стахова, Андрій Ткачук, Валентина Юзва і Галина Шванова. Суспільне спробувало знайти інформацію про цих кандидатів, втім безрезультатно. Продовжимо випуск. На Вінниччині за минулу добу коронавірус підтвердили у 114 людей. Це на 18 менше, ніж днем раніше. Загалом COVID-19 виявили у 6309 мешканців області. З них одужали 4043 людини. Летальних випадків маємо 116. Нині ж хворіє 2150 пацієнтів. Яка ситуація по районах, можете подивитися на цій карті. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. Другий день в Україні рекордна кількість нових хворих на коронавірус. У середу виявили 4069 випадків зараження. Більше 2000 людей одужали, госпіталізували 730. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше інфікованих учора виявили на Харківщині – 450 і у Києві – 377. Загалом від початку епідемії захворіло понад 213 тисяч людей, одужали понад 94 тисячі. І до інших тем. Горбатому Запорожцю 60. У ті часи це була фактично єдина малолітражка, доступна для простих людей, розповів Суспільному керівник Вінницького музею моделей транспорту Олександр Вдовиченко. За майже 10 років для потреб робочого класу було виготовлено 322 тисячі екземплярів 965-ї моделі. До сьогодні їх залишилися одиниці, каже колекціонер. Суспільне відшукало один такий екземпляр. Скільки хоче за нього власник і чи готовий торгуватися? Ольга Орел дізнавалась. Тарас Науменко розбирає стару плівку, аби показати Суспільному автомобіль, за який нині править 5 тисяч доларів. 60 років тому ця автівка зійшла із конвейеру ЗАЗ. Ось так вона виглядає нині. Тоді отримати її могли лише окремі категорії – передовики виробництва, багатодітні родини, фронтовики. Отримавши направлення, люди їхали безпосередньо на завод і там отримували білу чи сіру, а хотіли, приміром, білу чи жовту. Але все одно їздили щасливі. Хочу 5 тисяч доларів за нього, тому що сюди вкладено моя любов, моя мечта дитинства. Тут дві машини в одній. Цю автівку, каже Тарас, придбав 15 років тому за 600 доларів. Сподобалась форма. Втім, оскільки він механік в четвертому поколінні, не зміг зупинитися і взявся її удосконалювати, тюнінгувати. Для цього, розповідає, придбав Volkswagen T2, потім ще три двигуни. Ну, я вам так скажу, друзі казали, що я б не одну машину купив. Кайф в тому, що зробити цей Запорожець не такий, як обичний, тюнінгований. Що він їхав краще, ніж якась іномарка. Такі малолітражки спочатку мали виготовляти в Москві, розповідає колекціонер і керівник проєкту Вінницький музей моделей транспорту Олександр Вдовиченко. В результаті того, що в них потужності заводу не витримували попит, його швидко перенесли в місто Запоріжжя, де випускались комбайни, такий був завод «Комунар», трактори, і там знайшлось місце для нової моделі малолітражного автомобіля. У повоєнному Радянському Союзі на такі автівки пересідали із велосипедів чи мотоциклів. На той час ціна такого горбатого сягала 20 заробітних плат інженера. Коливалась від 1800 до 2000 карбованців. Але мало було накопичити грошей. Придбати авто можна було лише за розподілом. Люди по кілька років стояли в черзі. Інших машин не було в той час. Ну що, була «Волга» 21-ша, вона не продавалась. Вона тільки йшла для людей,
які працювали в керівних органах. ЗІМ вже це устарівший автомобіль. Жигулянка ще не була. Автівка Тараса Науменка таки унікальна, каже Олександр Вдовиченко, бо жодної іншої 1960 року виготовлення він не знає, хоча і колекціонує старі авто. Один такий запорожець стоїть в центрі міста як фотолокація, але він на 4 роки молодший. Ось ці в музеї моделей транспорту 1963 року. Втім, за 5 тисяч доларів свого тюнінгованого горбатого Тарас, на його думку, не продасть. Це нереальна його така ціна, бо репліка – це вже не є оригінал, і реплік є дуже багато. Така коштує від 300 доларів і до 2 тисяч доларів. Час від часу до нього телефонують покупці, каже Тарас. 80% всі розказують, яка машина стоїть 5 тисяч доларів. Навіть скидують фото своєї машини, що вона продає шлакоблок, я називаю ці машини, які приїхали на польських номерах на той час, що це BMW стоїть там 2 тисячі доларів. Втім, за словами Тараса Науменка, трапляються і ті, хто починає торгуватись. Були люди, які торгувалися по телефону, які розказували своє минуле, що у них теж був горбатий запорожця. Хтось... Скільки пропонували найбільшу ціну? 3. Не захотіли? Ні. І за 5 продасте? Ну, може, трошки скину. Ольга Орел, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. Що взяти з собою у подорож і куди звертатися, якщо виникли проблеми під час поїздки, розповіли людям з інвалідністю. Бесіду зорганізували у реабілітаційному центрі «Гармонія». Обрали формат настільної гри, розповіла соціальний педагог Оксана Кришенівська. Чого навчилися учасники, бачила наша Наталка Колодій. Антону Кибенко 30 років, 20 з них хлопець пересувається на візку. Говорить, веде активний спосіб життя, тричі на рік подорожує. Мені подобається такий режим, як то кажуть, вільного мандрівника. Тобто я собі сам складаю маршрут, я собі сам вибираю, що мені дивитися. Я їду, можна сказати, навіть з деякими дослідницькими цілями, вивчати саме ту місцевість, спілкуватися з людьми. У центр реабілітації «Гармонія» Антон приїхав пограти у настільну гру. Сьогодні ми будемо грати ось таку цікаву гру, яка називається «Ліза та її друзі подорожують світом». Цю інформаційно-просвітницьку гру створили представники міжнародної організації з міграції, розповідає соціальний педагог центру «Гармонія» Оксана Крижанівська. Каже, у такий спосіб розповідають людям з інвалідністю, як не потрапити в небезпечну ситуацію під час подорожей. Основна мета – це навчитися подорожувати безпечно і набути якихось таких нових навичок, компетенцій. Наприклад, як формувати правильну валізу при подорожах, куди звертатися, що робити, якщо трапилась ситуація, яка може призвести до насилля або, не дай Бог, до торгівлі людьми, до якоїсь халепи. Перед початком гри кожен учасник обирає для себе паперову фігурку людини. Ними учасники пересуваються мапою та відповідають на запитання куратора. На кордоні була дуже велика черга, і гід, який супроводжував вас в автобусі, запропонував здати йому всі паспорти для того, щоб швидше пройти контроль. Ви погодитеся? Боялася дати свій паспорт незнайомій людині. Серед учасників гри і Марія Остапенко. Каже, мріє поїхати за кордон. Тобі треба перш ніж поїхати, мати документи відповідні, закордонний паспорт. Для мене це перше, тому що я ніколи з цим не пов'язувалася, було б цікаво. Настільну гру відвідувачі центру «Гармонія» гратимуть і завтра. Втім, буде інша команда. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація. Побачимося о 19:00 в інформаційній програмі. Сьогодні головне, тож не пропустіть.